Українка, я маленька, українка, маленька, він моя дочка народу, у козацького народу. Так я завжди буду жити. Рідний край буду любити, українцям допомагати, Україна моя. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогу! Добрий день! Ми вимушені переселенці з Херсону. Мешкаємо на даний момент у місті Одеса. Винаймаємо житло, отримуємо відповідні кошти стосовно соціальної підтримки, але цих коштів нам вистачає лише тільки на сплачування комуналки і на житло. Також ми отримуємо і продуктові набори, але зараз розпочався такий холодний період, на даний час у нас навіть не включають опалення, хоча весь час обіцяють, і почалися в нас проблеми із здоров'ям у дітей. Софійка наша, маленька, ще при народженні в неї був порок серця і було зроблено їй операцію, але все добре. Ми не стоїмо на обліку інвалідності, але все одно воно нам якось заважає тим самим, що коли починається у нас осінній період, не починає викручувати руки і плечі. І через це нам необхідно весь час їй давати вітаміни. Але на даний момент цих коштів у нас просто не вистачає, щоб їй давати. Ну, вистачає лише тільки на акватерину, але вона весь час росте, їй ще потрібно кальцій, що нам грошей. Шукаємо, де взяти гроші. Роботи поки не маємо, з цим проблема. Надіюся на вашу підтримку, на вашу допомогу. Треба дітям теплі речі, треба якийсь обігрівач, бо в квартирі прохолодно.